Уже вчетверте за останні кілька місяців у Тернополі надходять фальшиві телефонні дзвінки про замінування. Та щоб за один день вибухівку шукали майже одночасно аж у двох установах, такого у місті ще не було. Перше тривожне повідомлення надійшло у приміщення Укрпошти об 11 ранку, а менш як за дві години наступне в обленерго. Що нам сказали, виїдьте і все, ми звідки знаємо. А що вам сказали, чого виходили? Не знаю, за 2 хвилини, що ви вийшли. Усі попередні дзвінки у Тернопіль надходили зі сходу країни і цього разу також телефонували звідти. А саме з Луганської області. Для того, щоб тримати в паніці громадян наших, відповідно, поступають такі повідомлення. Як правило, такі повідомлення поступають з неконтрольованої нами території на сході України, і ці особи, на жаль, залишаються непокараними. Після огляду як Укрпошти, так і обленерго вибухівки правоохоронцями знайдено не було. Та на цьому, кажуть працівники міліції, їхня робота не закінчується. Вони все ж будуть намагатись з'ясувати, хто саме повідомляв про замінування у місті.